Діти Ужгорода розвиватимуть свої спортивні таланти у сучасних та комфортних умовах. В класичній гімназії Ужгорода в межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» відремонтували та модернізували басейн. Про це повідомив Мирослав Білецький, перший заступник голови Закарпатської облдержадміністрації. За його словами, в межах ремонту перепланували приміщення, відремонтували пошкоджену чашу басейну, замінили технологічне обладнання і трубопроводи, влаштували системи вентиляції та виконали інші супутні роботи.